поки фамільяри будуть мати якийсь демедж. Коли фамільярам поріжуть демедж знову, він перестане бути грабельний. Там не діло в соло асампшені, там діло в тому, що ти можеш швидко отримувати експу завдяки вбивству кріпів, от, пушові і, ну, великій щільності. Плюс контроль від фамільярів і від себе. Соло асампшен – це абсолютно не основна сила візажа. Там хоч можеш без неї грати. Нічого не станеться. Це правда. Ну що, нам наліво потрібен якийсь герой третьої позиції, праворуч... Що праворуч? Праворуч керрі просто керрі позиції. Да. Угу, карі треба. Добре. Хто проти Войда і потенційно якогось офлейнера буде нормально стояти? У кого нас взагалі ласпік? Ну, ласпік у нас буде у Едіті. Тут важко. Едіті, так. Рейскінг, як вам? В Рейскінг, до речі, ну... Але Омнік, Рейскінг, одна лінія, що робить? Два мілішника тут, таких дерев'яних. Тут, напевно, таке собі, але по грі ВК мені дуже подобається. Він подобається тим, що він стрибає вперед, дає спейс шторму. Ну, от такого ставити. Ви бачите Хроно, яке у вас є, ви бачите Омніка на фронтлейні, і типу такі... То ж не будеш ставити в нього Хроно. Я взагалі не розумію, чому в Вайда не беруть Рейскінга. Ну, типу, таке. Прям що, ВК чимось поганий керрі? Та ні. У нього є стан, у нього є нормальний демедж, в нього на 25-му нормальний талант, типу, ну, він нормально фармить ліс. Ні, це нормальний, це, знаєш, ВК зараз це нормальний керрі при певних умовах, як у нас був Свен від минулої серії взагалом, та Андровейкін, але зараз таке саме, мені здається, ВК. Тобто, якщо у тебе нормальні умови, добре, то, значить, то нормальний керрі. Добре, які умови для ВК, як щоб він був нормальний? Як раніше, нормальну лінію і зробити так, щоб до нього не приходили у трикутник чи у ліс, де там він буде з скелетоном своїми фармити до того моменту, як він візьме собі 12-й левел Блінк Дизоль. Чи що там його? Блінк Армлет. Армлет Блінк Дизоль, так. От тоді він Armlet виходить і він вбиває. Просто якщо він буде збирати дозолятор там на 30-й хвилині, ну, там вже і БКБ потрібно буде якесь, а якщо проти контрпіку якого зраєш, то там і шарт треба купувати загалом. Коротше, дуже важко. Пам'ятаємо, що ультимейт в нього зараз 180 мани коштує, тобто на цей спел потрібно трохи більше уваги привертати. Єдине, що у 7.32 зробили, це трохи швидше можеш фармити за рахунок скелетів, то що вони на 20 секунд швидше відкулдаунюються. Це насправді жорстко, але проблема в тому, що ти можеш не встигнути там... Ну, таку ж саму кількість, наприклад, 8 скелетів добити за 40 секунд. Тобто не зрозуміло, наскільки це круто. Так, снайпер з'являється, у нас снайпер Омні. Ну, до речі, ВК Омні мені більш подобалося, ніж це. Я не знаю, як вам. Я думав про якогось ранжового героя, і завжди перший, який з'являється в голові, це Дровка, але вона супер нестабільна і помирає за одну хроносферу. Але цей молодий чоловік виглядає не сильно краще. От. Угу. Так що подивимося, як вони лейнінг постоять, якщо вони зараз можуть задушити з цим снайпером. Снайпер подобається? Мені ні. Ну, я грав у це недавно. Мені взагалі ні. В мене, от, Лікантроп, він просто супер швидко до нього добіжить і все. Я не все. Кінець. Ну, це було питання, тому що... Питання, тому що... Типу, в тебе снайпер ласпік, і ти розумієш, що, ну, начебто ласпік 23-й, і в тебе ще 24-й для тобі. В тебе не в бані Люкан, в тебе не в бані, ну, ще так нормальна кількість героїв, той самий Веномансер був на бані, але в тебе Омнік, тому пофіг. І ти дозволяєш собі брати снайпера. Наприклад, ну, той самий ВК, знову ж таки, повертаємося до нього, виглядав набагато краще. Були опції, до речі, грати через Кері Дума, я не пам'ятаю, чи був він в бані, але той самий, ну, Дум не був в бані, все, ось я бачу, тут не було його в бані. Тобто Кері Дум також нормально заходив проти героїв зліво. Там Войда, думаєш, Битрайдера, ну, все в тебе нормально. І, наприклад, представимо, що ти розумієш, що там буде Люкан, і ти такий, давайте Дума, Девар прокачає на 15-му рівні, буде їсти Еншента. Тобто варіантів було купа, прийшли до снайпера. Мені не подобається. Окей, Єгор, на кого? Така ж. Хто твій фаворит? Так, а я Єгор. Ну, так я кажу, хто твій фаворит в цій грі. На кого ставочку робиш? Ентіті, окей. Супер Євген. Така ж сама штука, Entity.
така ж сама штука. Він, і знову ж таки, складається ситуація, як в першій серії, я теж ставлю на Entity, я казав, Ігор, якщо три аналітики ставлять на одну команду, це означає, не що... Буде. Не буде такого, так? Окей. Ми, власне, втрьох поставили на команду Entity. О, подивимося, чи зможе цей снайпер зробити хо-хо-ха-ха. Вже за декілька секунд коментувати цю серію для вас буде Баффік і Олсьор. Я Єгор, ти Єгор, всі Єгор. Хто Єгор плюс в чат? Всім привіт, друзі. Продовжуємо з вами разом дивитися серії на ESL One Malaysia. На черзі у нас Entity проти Fnatic. Олексію, яке у тебе взагалі було передчуття перед цією серією? Мені от чомусь здавалося, що Entity тут прям з легкістю мають виграти. Ну, зважаючи, як вони ще до цього сьогодні серію зіграли, то взагалі питань, я думаю, не має бути. Знову віддають їм битрайдера, тому мої передчуття перед цією серією ще й підтвердились. Мені здається, що проти цієї команди зараз доволі складно провести першу стадію банів. В них дуже багато фішечних, класних, сигнатурних героїв, які працюють насправді доволі імбово в їх тактиках. Тому я протримуюсь думки, що Фнатікам буде вкрай складно, і я не дуже вірю в цей колектив зараз. Тим паче треба зрозуміти, що Фнатік же в нас заміною грають, правильно? Тому тут теж є нюанси. Як ми з тобою сьогодні вже обговорювали, заміна саме кері. Чомусь от в нас в цьому сезоні, в цьому році, якось саме кері потрапляють постійно в якісь халепи, то візи не отримують, то ще щось. І от часто саме кері змінюється. Знаєш, от, до речі, мені здається, що це теж ще одна тема, на що впливає інтернешнл. Ну, типу, немає кері на цьому турнірі, то й та й пофігу. Да? Ну, тобто, для команд немає відчуття, що турніри настільки важливі, що якщо у гравця щось там не виходить, треба якось надривати, підірвати свою там п'яту точку дубцю. Та дубцю піднімати зі стільця, щось вирішувати. Ну, не потрапив, ну, буває. Ну, але я що там якихось там $400,000 призовий, це не цікаво нам. Такі. Ну, слухай, $400,000 насправді це... Це знов-таки, коли це один, там, два рази на рік, і є все ще інтернешнл, в якому призовий буде в 100 разів більше, без жартів, в 100, просто в 100. Тобто це от один інтернешнл минулий, це як 100 таких турнірів, уявляєте? Це досить багато. Це 30 років мейджорів по 3 мейджори за рік. Але бачиш, можна порівнювати з інтернешнл, а можна порівнювати з DPC, наприклад. Тому я б порівнював би з DPC, якби я грав. Ну, очевидно, і я думаю, що тут ніхто, ну, знаєш, коли ти вже приїжджаєш на LAN, так, всі, я впевнений, намагаються, і ніхто там не трульбасить і так далі. Питання в тому, що які, ну, наскільки Дота настільки ж яскрава, коли немає оцих високих ставок, так? Тут Армель, до речі, поки Штормштормера переграє. Взагалі, у Штормштормера дуже нестабільна лейнфаза останнім часом. Йому досить часто доводиться щось вигадувати, камбекати. Боже, ну лінія Void Sven, це от щось на рівні Void Antimag від Na'Vi. Цей Sven, тепер на ньому грає Фішман, до цього це був герой для Катаомі. Завжди майже. А тепер це ще й герой Фішмана. І я то поки що на п'ятірках те, що бачив, це просто кріп у тебе на лінії є замість п'ятірки. Ну, станчики щось там кидає, щось побити може трохи, але справді контактно йому важко грати. Хоча герой броньований доволі, і герой з хітпоінтами, але приходять там такі напівмаги до тебе і постійно тебе скілами закидують, то справді важко. Я б порівняв би те, що ти говориш, і розумію твою позицію з гравцями в покер, які пограли, наприклад, на ставки, які сягають там мільйонів, а потім сідають грати під пиво з товаришами по 20 гривень. Чи на шоу на якихось. Ну, так, умовно. От те саме і в доті. Звичайно, що ти вже коли отримав цей заряд дофаміну, що ти розумієш, що ось от такі ставки високі, і тебе і адреналін, там все піднімається, а тут ти просто граєш там за хороші гроші, безумовно, для кожного з гравців це великі хороші гроші, але підсвідомість тобі говорить, що ну це ж не інт, навіть якщо ти намагаєшся себе налаштувати якось проти цього. Ну, я думаю, що вже і мейджори навіть в доті такий статус. Ну, звичайно. Що таке чемпіони? От в цьому році є чемпіони мейджору OG, ну і що? До них просто відносяться як до кваліфікації на The International, і все. Тобто, раніше були ще оці варіанти, от ми говорили постійно, там OG виграли 3 мейджори по 3 мільйони кожен. Це було круто. І статусно, якісь там прикольні призи були, оці там унікальні кубки. Ну, зараз ми маємо те, що маємо, справді, до цього ми прийшли і будемо дивитися, ну, далі. Навіть з розкаченим інтернешнлом і так собі сезоном, був сезон в доті, коли був призовий за регулярний сезон 14 мільйонів, я там нещодавно рахував. А зараз цей типу призовий, якщо взяти всі ще другі дивізіони і перші дивізіони, то виходить там 6,5, а якщо прибрати другий дивізіон, тобто скільки розіграє за рік Тір-1 Сена, то там більшу частину призового складає Ріад, насправді.
зараз, який цього року є, наступного року немає, як і Веск, наприклад, так, ну, був такий турнір Веск, ну, на ньому там заробили, там заробив умовний No One дуже багато грошей, так, а потім його не стало, і все, і якби, а турнір, ну, по суті, комерційний, як і Ріяд, так і той, тобто, люди захотіли провели, не захотіли не провели, якогось значення для сцени Доти. Так, тут діджей з Фішменом зустрічається, кур'єрчика підрізає діджей, чи не підрізає ще. Підрізає все ж таки. Поки що з цікавого, що у цій грі трапились, це трошки перемагають на всіх трьох лініях Фнатік. Бокові в цьому я сумнівів не мав, ну, Міді молодець на штормі. Армель все показує непогано. Що цікаво, чому я не сумнівався, тому що, ну, знову, Воїд проти таких силових, міцних героїв з ластхітом хорошим. Дуже складно грати на Воїді, проластхітити їх майже неможливо. Як саппорт Свен ти вже відмічав, не найкращий, Білка ще й заважає постійно. Ну а тут все, що робить Катаомі постійно своїм спамом, тобі його не можна нормально підтримати, а Дженюель просто все це регенить. Насправді прикольно бафнуло Омніка у цьому патчі, тому що у нього, по-перше, тепер другий спел діспелить і його теж, тобто і тіммейт, і його, на кого б він не кастував, Heavenly Grace. А по-друге, йому тупо забафили Hammer of Purity. Це. А, лейнінг забафили, фактично, те, що інколи не вистачало на цьому герої. І це дуже важливо, тому що деякі подумають, що це якось неправильно так бафати. А з іншого боку, у Omni-Knight'а три рівноцінно сильні абілки. І тепер тобі треба обирати. Якщо ти хочеш домінувати на лейнінгу, ти маєш там Hammer of Purity брати, хоча б в два, напевне, і якось вичавлювати з лінії опонента. Якщо ти граєш суто на підсейв, то це Heavenly Grace і Heal. Тобто всі три абілки, це чимось Трента нагадує насправді. Тільки мені здається, все ще абілки більш сильні, ніж у Трента. У Трента просто є оцей фактор глобальної абілки одної із. А глобальні абілки і контроль скрізь БКБ це завжди. Так, а так всі пропорційно підсилюються і всі сильні самі по собі. Тому слухай, ну я от треба на рахунок, я не знаю, як зараз став працювати Hammer of Purity 1.4 на Entity 2.81 на Fnatic. Ми говорили вже сьогодні про ставки, друзі. Тому переходьте на сайт по баннеру під стрімом, активуйте бонус, отримайте кешбек до 20% на ті самі свої ставки. ESL One Malaysia. Так от, мені здається, що все ж таки Hammer of Purity, особливо до патчу, це взагалі був, ну, не дуже спел, тому що, ну, їм важко, типу, знаєш, він номінально шкоди якоїсь дає, але, ну, ого, тут міді, Штормштормер, соло фрах оформлює, діджей буде розмінюватись, мені здається, що це абсолютно Штормштормера влаштовує. Абсолютно, бо це ФБ. Якщо б не ФБ, то тоді, зрозуміло, могли б бути якісь питання. Якщо ти зробив ФБ, то цей об'єкт завжди ти готовий за нього помирати. Це, ну, нібито там ти за вежу бився, або за Рошан. Це теж об'єкт, ФБ це об'єкт. Так, так. Ну, до речі, от що, в чому проблема, можливо, у Джабса зараз? Так, у Пюра небагато, але і у Джабса теж. Тобто, він, у нього вдалося трошки підгнобити Войда, але сказати, що він свого Марса від цього розкачав сильно якось, та ні, у нього теж середненький нетворс. Те, що я бачив від Джабса в минулій серії Fnatic, мені було фізично трохи складно пережити. Тому Джабса поки що, я вважаю, сумнівним офлейнером на цьому турнірі. Побачимо. Ну, він взагалі був нестабільним. Просто взагалі. До речі, п'ятого рівня лише Шторм. Якщо у Штормера є ласо, але немає допомоги ніякої. Бачиш, так, в одиночку тут не впоратись. Таймлоп від Пюра, Сальва, і все нормально. Void продовжує тут потроху, але набирати своє. Дуже крутий комбінації у Entity, можна Скаймага і з Битрайдером, і з Войдом реалізовувати, так, і знов-таки і Битрайдер, і Скаймаг можуть обидва в хроно свої спели до того ж навалювати. У Скаймага, здається, у цьому патчі трошки змінили шарт. Так і є. Але сказати, що це якась там суттєва зміна, ні, я не знаю. Ну, оцей дощ, так? Якийсь баф оцей. Так, напало сина де у нас. Штормштормер є ласо і вирішує, що він все ж таки його витратить, і одразу телепорт навіть відміняється. Тому що зараз битрейдери, мені здається, що я бачив останнім часом, вони намагаються взяти ті фраги, на яких можна витрачати ласо, і не витрачати там ласо. Тому що зазвичай, ну, деякі герої здаються і просто там намагаються пак кріпів пропушити і так далі. Тут на Войда буде напад зараз. Войд поки що ховається, йому треба звідси робити телепорт, тому що він там нічого не отримає. Можливо, в топ якраз. І там. Чи що, хроносфера, можливо, якась допомога буде, тому що там є скан. П'юр виходить. Щось П'юр не розуміє ту ситуацію. До нього летить Битрайдер, але це Битрайдер без ласо. Важливо це розуміти. А, це Скаймах, це не Битрайдер був. Вибачаюсь, Битрайдер тепер летить.
Армель вилітає, і в нього мани майже не залишається. Можливо, Штормштормеру варто було вже свій телепорт відміняти. Ну, круто для Fnatic закінчується ця атака, тому що стягують двох персонажів паралельно в міді і в легкій лінії фарм герої залишаються. Ще й от такий рух від Fnatic під смоком, дуже дотепне рішення. До речі, поки що не зрозуміло, що вони зможуть забрати, окрім Фішмана. Є арена Штормштормера, і Штормштормеру буде дуже важко звідси вийти, але Фішман намагається це зробити, і в нього теж не вийде. Даблкіл оформлює тут Армель. Насправді, колись Бетрайдер працював, вилітав, залітав, що хочеш робив. Зараз з Фаєрфлаєм він це зробити не може, тому Марс проти Бетрайдера нині це хороший герой. Насправді, там була така тема, що мені здається, що до останнього патчу все ще інколи деякі герої вилітали, але прям там було от в останньому патчі з Марсом, що вони це прям пофіксили зараз. Ні, не? Це якась, я не знаю, от мені Valve в цьому питанні, у мене є до них серйозні претензії, тому що я пішов, я перевірив порядка 7 героїв, коли це прочитав у цьому, у тесті. У 32 патчі вже? Так, нічого не змінилось, ну я не розумію, про що вони пишуть. От напишіть, от я зрозумів, ми там потім згодом зрозуміли про це вертикальний рух, що це з Monkey King'ом було пов'язане в цім 31B, що Monkey King, типу, не вистрибує з арени тепер. А що вони пофіксили конкретно всім? Ну чому не можна написати пофікшений такий-то, такий-то, такий-то конкретний герой? Тому що всі як вилітали, так і вилітають. Просто Бетрайдер до цього не вилітав. Віверни вилітають, Найтсталкери вилітають, Фенікси вилітають, Ерспіріти викочуються. Все як працювало, так і працює. Палос. Палос буде гинути. Тут не врятувати, навіть якщо розмінювати. Можливо, щось якось. І плюс це було під Арканою, тобто це взагалі ідеально. Це мега топово. 80 секунд на ласо кулдаун залишається, але вони на віжені, тому Катаомі доведеться продати Штормштормер. А що Штормер зробив? Він залишився тут на ХГ і буде просто телепортуватися, я так розумію, тому що розумію, що Шторма і Худвінг не мають цих кулдаунів. А П'юр тримає скілпоінт, правильно я розумію? Так. Цікаво. Ну, якщо ти не будеш битися, наприклад, там підеш в ліс фармити, от зараз так гра складеться, ти собі взяв там і баш замаксив, і з башем комфортніше більш високого рівня фармити ліс, бо більше шкоди. І більше шанс, звісно. Тому, а так тримаєш, якщо буде якась атака. Буде хрона в Джабза, і буде Катомі допомагати своїм ультимейтам, і Джабза вб'ють. Тепер питання, як Палосу тут. А ну він спокійно, спокійно себе відчуває. Ну бачиш, нічого більше на нього не залишилось. Там Свен десь біг, але загалом повернув наліво, розуміючи, що не буде шкоди. Та. Якщо по П'юра ще якийсь тайм-ділейшн був, так, щоб можна було, а то тебе Void скаймах після хроносфери. Слухай, ну у тобі фрігейм максимальний так, абсолютно. Так, і він буде активувати команду, бо коли в тебе так швидко з'являються артефакти, ну уяви, що справа ж ніяких аур додатково не буде. В тебе є тільки те, що є у героїв, ці їх вміння і все. А тут це буде аура Домінатора, Владміра, а потім комбіновано ще й Оверлорда аура одна велика, плюс кріп якийсь великий з лісу, який теж буде давати як герої на початку. Ну якщо у тебе з'являється, наприклад, там на 15-й хвилині або на 14-й, вже, що дуже круто, якийсь дракон, наприклад. Ну це ж як герой додатково фактично. Слухай, ну мені здається, що так, але далі, мабуть, треба реально брати цього кріпа з Проджем. Тому що це проти Омнінайта прям нереально сильно. Ну, тому що у тебе лікає Void, і обидва герої від цього виграють, тож Штормштормер профармлює Еншентів, а в нього тривала стільки, і, судячи з нетворсу, чи все, більше нічого, немає, більше нічого, так. Це що в нього є. Цікаво, що бере, бо у Штормера є декілька білдів, дуже популярний нині, і він ще й покращений тепер це через шарт, тому що більше він не рандомний. Тепер кожен другий постріл це стільки на Palm Stack з шардом, і він бере Witchblade. От звичай це БКБ, шард, Witchblade. Ну, Witchblade, а потім шард зазвичай. От, а може просто купувати собі там блінки, форстафи, аганіми, рефрешери, все оце. Тобто потенційно тут є варіанти. З цього, в цьому точніше плані, Бетрайдер дуже крутий герой зараз. Він справді варіативний. Ми бачили з офлейна білди без тривелів від того ж Віспора. І це теж працює. І Дота ще раз демонструє свою багатогранність. Не знаю, таке відчуття, що у Entity все суперкомфортно і контрольовано. Так, ніби то виглядає, що у снайпера чимало, Fnatic 58, а Entity 42%. Просто гра для снайпера дуже важка, насправді. Особливо з великим ліканом. На тебе біжить лікан, купа його самонів, і ти такий снайпер, а у тебе максимум, що є, це арена і гудвінг з контролю, щоб якось зупинити. Тобто, якщо... з іншого боку, ти ж не можеш і Бетрайдера ігнорувати, ти ж не можеш і Войда, і Скаймага, це все
все разом. Так, тобі треба дійти до кондиції, коли ти можеш зібрати БКБ, тримати дистанцію, якщо на тебе буде летіти, наприклад. Тобі не встиг, так. Не встиг вибігти звідси. Але хоча... не влучає Джабс. Штормштормер. Штормштормер, ну буде Джейню, але чіпляти, значить. Ну, він же не міг в арену зайти, тому так. Розумієш, тут для снайпера треба кондиція, в якій він буде хоча б не боятися забігання на нього лікана. Тому що все інше, в принципі, можна якось захиститися. БКБ, проти ласо, діспел від Омнінайта, наприклад. Не знаю, щось таке. Хоча, насправді, далеко не завжди на Омнінайті є от ця можливість... Діспелити круті закляття. Герой набагато більш вразливий, ніж умовний Абадон, і набагато складніше видати свої диспели, ніж на умовному Ораклі. Тому, скажімо так, все не так легко з Омнінайтом. Є причини, чому з усіх диспел-героїв він з'являється менше усіх. І Абадон, і Оракл, і умовна Легіонка навіть там на трійку з'являються більше. Так, по рівнях все відносно рівно, окрім того, що у Фішмана п'ятий, і це вже, мабуть, занадто, хоча Свену рівні на сапорті, я не знаю, наскільки взагалі потрібні, щоб Варкрай вимаксити і шарт взяти на 15-ті, так? В цілому не те, що прям дуже потрібні, але зайвими точно не бувають, тому якраз з ним жертвувати Армель. Можна. Армеля побачили, Сайленс дали, і о, яка хроно від П'юра! Дуже непогано все це працює. Армель встигає, правда. Армель встигає, і Guardian Angel пішов, але Армелі схоже, що виходить. У мене Найта вб'ють. Ну це сценарій для Fnatic досить непоганий. Чи вб'ють? Вб'ють, бо чи не вб'ють. Джейнюел тільки зараз його вбиває, шторм залетів, П'юр вистрибує, і арена пішла, але вже мінус шторм. Щось Fnatic самі вигадали собі проблеми. А Fnatic все влили в Void, які просто натиснув таймволк. І все, що вони інвестували в це вбивство просто не склалося, та ще й весь демедж просто повернув таймволком Void. Дуже дивна історія, Fnatic справді тут повірили. Ну, епізод прикольний, ти хочеш повірити, тому що ти виживаєш після хроносфери, після атаки опонента з ультимейтом з кайма під хрону, і нібито можна і розвернути файт, тому що хрону вже немає, ультимейта з каймага якраз немає, але бачимо, що вони були не згуртовані, вони були в поганій позиції, тому якось зробити це командно і ефективно не вдалося. І підставляються. Хоча могли просто піти, віддати Омнінайта і потім, наприклад, згрупуватися, бо хроносфера ж не відновлюється хвилину. Там треба почекати майже 3 хвилини. І просто піти потім під смоком, наприклад, самим в атаку. Ну, то в цьому і проблема. Наскільки у Fnatic готові рішення для ініціації, чи вдасться вбити тут Faceless Void? Вдається. Вдається, круто. Армель разом з DJ-ем розіграли цей момент. У DJ взагалі, мені здається, одна з найкращих гудвінг у світі, в принципі. Тому цей хлопець вміє дуже круто. І гудвінг отримала баф у цьому патчі, на мій погляд. Ну, треба розібратися. Ну, це точно, 3-0-3, я думаю, до речі, стімікіли, це 100% баф, тому що купувати прям аганім було завжди, ну, так, не те, що прям складно, але на сапорті, не варто на сапорті складно, так. А тепер тебе це шарт, і він непогано пустить тебе і команду. І він майже, насправді, ну, типу, різниця... Він набагато слабший. Так. Не в 3 рази 100%. Тут Свена ще раз можуть вбити. Так, вбиває його все ж таки Джаб своїм списом. Є Аркан. Але прибрали інвіз у Гудвінг. Але це було, ну, такий неприємний талант був насправді по грі, бо воно бісило. Прибрали його на 15-му рівні. Мені все ще здається, що той факт, що ти можеш зібрати на 15-й хвилині, тут, наприклад, у DJ, особливо, знаєш, особливо враховуючи нові рівні. Тому що зараз сапорти 15-го рівня, ну це вже так, це вже гра зазвичай якийсь тривалий час іде. А тут у тебе з'являється бумеранг на 15-й хвилині, і це вже імпакт. Це дуже круто. Так, і є атака знизу, планується знову в черговий, але Фішман готовий класна прикривати. Позиція. Так, він дуже доречно тут знаходиться в правильному місці. Без Гудвінг неможливо. Без Гудвінг здається, що це неможливо. Просто Юрс Хроно, до речі, це все не так безпечно виглядає. Все це на Варді. В топі залишається Марс, в топі залишається Бетрайдер, Армель. Армель вилетів звідси. Ну все, тепер треба тут Палоса виходити, мені здається, бо зараз інакше будуть проблеми. Тобі вже ультує, і головне питання, що буде снайпер робити, бо з Зомніком все зрозуміло.
Снайпер можна ульт тебе натиснути. Так, можна, можна, і можна. Все. Палос? Теж полетів. До речі, те, що зробили зараз Fnatic, воно здавалося б не дуже круто, типу нікого не вбили, нічого не відбулося, але давай говорити про те, що у суперника вже є Helm of Overlord, був використаний ультимейт Ліканом, і Entity по-хорошому з їх драфтом мають грати ближче до верхньої частини мапи, щоб постійно давати тиск, що вони заберуть Рошана. Зараз їх тягнули вниз, і Рошана більш може контролювати Fnatic, встановивши там огляд. Єдина проблема, що вони огляд цей не встановлюють, вони просто тиснуть смоук. І все це було біля варду опонента на пагорбі. Так, шторм, полетів шторм штормера. Там БКБ одразу натискається, можливо це... Хроно, яка на трьох героїв! Діджей намагається ситуацію врятувати. Там ласо по шторм спіріта. Чи вдасться врятувати? Поки що так. Джейніоли теж боляче. Ну, насправді... Насправді, Армель вилетів. Могло б бути гірше. Хоча, здається, що і так було погано. Насправді, у Entity тепер ситуація. Просто Entity, якщо виграють бійку, Лікан стільки робить. У Лікана 9,5 тисяч майже нетворсу. І в нього така буде кіраса своєчасна. Дивні Fnatic. Знову ж таки, ви стягнули опонента вниз. Чому не розвартити пагорб біля Рошану? Чому не просто потримати там позицію, не напасти під віжен свій? Вони просто натиснули смоук і стрибнули на пагорб ворожий в міді, не маючи належного огляду. Чи стрибаєте в бетрайдера, в якого, прочекавши, можна було зрозуміти, що є БКБ. І він же відреагує, якщо він не ботик, а тут ботиків немає. Зараз побачимо. Армель стрибає вперед, пускає мага. Зараз головне сайленс не отримати. Є. Ого! Що це за снайперські були? Розстріляли просто. Постріли такі з двох боків. Громозавра, здається, не вдасться вбити. Просто розстріляли. Це було дуже гарно, насправді. Ефектно і ефективно. Так, питання, як вигравати тепер гру, коли у суперника є вже Faceless Void, який очевидно буде добиратися до мід-лейт стадії, так? Войт виглядає тут як герой, який, в принципі, всіх може повбивати з гарною хроно. Ну, завжди тімфайт справа. Чи Марс з гарною хроною, так? Хроною, так. Чи з гарним хроном. О! Гарний з гарним хроном. Напад іде на Фішмана. Маєш гарний хрон. Бувають свени. Саппортам втрачати позицію – це, ну, 100% смерть, причому Фнатікам не треба навіть комітитися в це. Тобто Фнатіки просто можуть на дистанції стояти. Насправді, у Фнатіків сильний тімфайт. Якщо говорити про підсейв якийсь, то у Entity він відсутній, адекватний такий якийсь суттєвий підсейв. Ти просто атакуєш добре на Марсі, наприклад, там шардом з блінком з БКБ в дві цілі, і вже можна тімфайт вигравати. Тому мені здається, на будь-якому етапі гри, навіть якщо гра буде затягуватися, у Фнатік будуть, звичайно, проблеми більш серйозного характеру, але вони все ще будуть вирішуваними. О, отак. Їх можна буде вирішити. А я хотів сказати одним словом, бачиш? І сказав. Я мовознавець. 75% на Entity нам дає Dota. Я не знаю, щось сьогодні у Dota з оцінками на початку і всередині гри дивне. Я тобі скажу, мені таке враження складається, що букмейкери, наші партнери GGBet, вони нібито з Dota статуї беруть. Так. Вони такі, так, ну тут 60%, ну добре, 3 коефіцієнт, можете збагатитись собі, якщо хочете. Ну, такий турнір, розумієш, взагалі з такими турнірами прогнози складно робити, бо він же тренувальний. Для Entity це точно така, таке тренування. Знаєш, мені просто дивно, ну там, умовно, окей, я розумію, чому можна було подумати, що Нігма фаворит нереальний проти Thunder Awakened, мені так самому здавалося. Після першої карти так вже не здавалося, і на то були причини. Тобто там, знаєш, це не то, що там десь на лініях всі застомпили, так, чи там не те, що там десь дивно хтось помиляється, а просто що, ну, ти бачиш, що команда не дуже грає, так? І ми бачимо зараз, що, ну, мені здається, чому у цій серії Entity дуже серйозні фаворити, тому що, ну, сказати, що Fnatic зараз доберуться до якоїсь стадії, в якій вони будуть не переможними, забагато помилок. І ще і Палос, ну, не, на мій погляд, не дуже сильна заміна. Ну, якщо порівнювати, так, ми ж з Ревеном порівнюємо, тут така проблема, що... Ну, Fnatic і так стабільності, скажімо так, не дуже вистачає. Це правда. Так, дуже вони нестабільно потрапили на інтернет. Про будь-яку команду можна сказати з Південно-Східної Азії так само. Тому... Ну, побачимо. Інтернешнл попереду, там завжди трапляються дива, тому може бути усіляке. А так, який раз, боже, який фарм у цього Лікана, ну подивись. Лікан нереальний, тобі просто розумник.
просто всю гру людина фріфармить. 23-я хвилина, Оверлорд Кіраса. Це дуже багато. Так, так, просто ми не звикли бачити, що Лікан, він може домінувати ерлі, але потім він відпускає трошки фарм своїм тіммейтам. А тут він, по-перше, продовжує цей фарм, а по-друге, це дуже круто працює все разом. У тебе Кіраса разом зі Свеном, ви біжите вперед, і Войд теж від цього виграє. Ну, тобто це все разом дуже круто працює. Так, і вежі вже забирають тір 2, на черзі є гліф, тут можна активувати, тому що після цієї вежі він знову оновиться, тому це абсолютно правильне рішення, на відміну від того, що ми бачили від Куро в минулій серії. Оп, і зараз знову гліф з'явиться. Чик, і є. Вчора ми це, до речі, вже з Ігорем обговорювали, що механіка досить тупа, на мій погляд. Ну, тобто, чому? Знаєш, тому що вона не залишає тобі, ну, можливості подумати, типу, коли треба натискати, а коли не треба. От забирають першу вежу, завжди натискай. Ну, немає, типу, це не рішення в грі. Це, ну, типу, тобі б'ють першу Т3, от там на останні 100 хп першої Т3 немає можливості не натиснути на гліф, і тому це забирає, можливо, пам'ятаєш, от раніше було, тобі пушить Т2, і ти обираєш. Натискати зараз гліф, чи чекати під Т3, тому що можуть далі піти, а що якщо бійку програє? Так, але не всі механіки у грі визвані на правильність рішення, на творчість. Деякі механіки просто роблять гру такою, щоб вона була більш збалансованою. Тобто, наприклад, цим рішенням потенційно, що могли зробити? Трішки стримати агресію на ранньому етапі, щоб не забирали одразу дві вежі тір 2. З іншого боку, зробити цю агресію більш ефективною, коли ти забираєш першу тір 2, забираєш другу, то третя в тебе фактично може бути безкоштовною в такому форматі. Тобто трішки стримати гру в один момент і, можливо, прискорити в інший. Там забрати всі тір-1 вежі, що раніше не робили. Да? Забирають у нас тір-1 вежу в міді, в харді, а ізі забувають. От все життя так ні, було. Це факт. Я, скоріше, про те кажу, що раніше це було рішення, а зараз ні. Ну так, значить, тут просто не про рішення механіка. Ну, тобто Valve вирішили зробити, там Ice Frog так вирішив зробити. Це, суто, знаєш, для балансу. Я от, наприклад, не розумію, навіщо робити на шарт морфу те, що він може в перекачці. Це якось виглядає. Не знаю, типу, полегшенням гри там, де воно, там, де ніхто цього не просив. Тобто, знаєш, ніхто не жалівся на те, що ой, от на морфі так важко грати, а якщо не встигаєш натиснути на перекачку? Ну так, блін, всі, це і є показник гри морфа в тому числі. Ну колись же морф був саме через це імбовий достатньо герой, ну, так, тому що він міг перекачуватись під будь-яким контролем фактично, ну я маю на увазі проголомшення. Так це тоді, мені здається, і трійкою морфом грали. Так, все грали, і Valve намагаються морфа трошки якось стабілізувати, повернути в мету, і от повернули таку стару механіку, додали її до шар. До цього вона ж теж була присутня, просто була в таланті 25-го рівня, ну, так. А там на нього вже начхати було на цей талант. От ти граєш, наприклад, морфом проти Хроно, проти Войда. Купив собі цей шар на 15-й, морф десь там встановлює Хроно на тебе з лісу, а ти хоп і перекачуєшся. Це як контра, так, Войд. І це як контра фактично. Раніше ж колись давно морф був контролю Войда через це. Тому історично так, вони щось намагаються старе повернути, якось героїв відновити. Я не думаю, що морфа... Просто розумієш, вони ж це зробили, а до цього мани 20 за перекачку. Ну це ж дуже багато. Це скільки мани треба, щоб нормально там перекачку. Там ласо пішло в Марса, тут Гудвінг намагається допомогти, Штормштормер БКБ дуже своєчасно натискає, і схоже, що у Джабса проблемки серйозні, тому що там ще й хроносфера на двох сапортів, ідеально, Омнік не встигає нічого натиснути, вже натискає на бай лише, але мені Катаомі здається, Катаомі вбив Шторм Спіріта, і тут напад на снайпера, як же важко снайпер, викуповуються обидва сапорти, і Шторм Спіріт на байбеках? На байбеках, так треба і снайперу тоді викуповуватися, чому сидіти? Та ну, вони... Так, а тоді який сенс іншим викуповуватись, поясни мені. Мені здається, Палос єдиний, хто правильне рішення тут прийняв. Ну, а як нападати цим? Марс без БКБ. Ви якщо стрибаєте вперед зараз, а це не гарантує вам взагалі перемогу у бійці, ви ж програєте гру. Ні, добре, дивись, тут треба просто розуміти тоді, навіщо всі інші викупались. Не знаю. І мені здається, що це так працює. Якщо вже три викупились, то я теж такий. Ну я з вами, чуваки, ми команда, ні, вперед. Це факт, погоджуюся на 100%. Просто якщо вже Шторм викупився і вже зрозумів, що це зробив, ну, не дуже гарно, тут, до речі, ще один фраг. О, натиск. От уже і... О! Нічого собі. А, вони це як гоблак передбачили. Заздалегідь, власне. Опс в міді стоїть, Тобі динаїть. Блін, Тобі молодець, насправді, на лікані багато роботи робить. ДД збив. Ще одне, яке потенційно могло б там... От якщо б таймер на Рошані був би вже зараз, Фнатік з ДД, могли б змусити і Войда натиснути на бай. Тому що у Entity не найкращий герой, щоб контестити Рошана в чотирьох. А
от Teamfight якраз вони круто будують. Здається, що треба сапортам Fnatic трошки краще обирати позиції. Це замаскування. Просто його посадили. Перед Фалосом? Так, і він відстрілюється з-за дерева. Тупо дід з лісу відстрілюється. Ну, нормально, що. Ой. Люди знають, як будувати нормальне окоп. Максимальне маскування. Шардик і Тоска, Шардик і Тоскара, і там... Угу. Друзі, хто знає, як круто і правильно рити окопи і захищати нашу державу, це ЗСУ. А ми вам нагадуємо, що повномасштабне вторгнення Росії в Україну триває. Ми вже зібрали 2 мільйони гривень на потреби ЗСУ і щойно запустили збір на бус. Отже, переходьте по банеру та донайте на Донателло. Давайте будувати наше майбутнє разом. Так, заходять на Рошана Entity, з цим буде складно Fnatic щось зробити. Мені здається, взагалі для Fnatic зараз рішення єдине – це оборона. Як можемо, виходимо з бази, десь там намагаємося в макро підштовхнути, але якщо вже Entity йдуть до нас, то ми просто обороняємось. Не намагаємось тут навіть в конфронтації вступати десь посеред поля. Треба їх витягувати до себе на базу, а нам зі снайпером вистрілюватись, намагатись. Так, а кому шарт? Бетрайдер був вже шарт, чи йому тільки що віддали якраз? У Войда є все ще шарт цей? Фейсless Войда? Так, у Войда є. Ага, вон, у Войда. От йому якраз... я маю на увазі, що а в нього валі... бач, так, він просто лежить. Тому я думаю, що це або Лікано, або Скаймагу залишаються дві опції, Свен. Ну, от мені здається, Лікано. Ну, що це Скаймаг за шарт? От скільки він діє? До речі, не написано було в патчі, скільки він діє, я не перевіряв. А скільки оцей баф діє, я маю на увазі, на інтелект і на броню. Там же за кожен каст, коротше, 0 цілих... Раніше ж було щось типу 6 чи 8 секунд, ні? Щось таке за кожен каст. Я не знаю. Ну, там не написано просто. Було в мене, принаймні, в патчі. І тут не написано. А, стак дюрейшн 35 секунд. А, ні, 35. Так, так, так. Ну, нормально. А в патчі не було просто написано, тому дякую, що показали. 35 секунд. Ну, це нормально. Ну, скільки ти можеш набити там? Ну, є... мені здається, все одно це поганий шарт. От просто поганий. Ну дивись, 0,5 броні. Тобі інтелект сильно потрібен? Я думаю, не те, щоб це сильно вирішувало. По два інтелекти накидати за кожний каст, накидати за кожен каст. Але при цьому в тебе є броня. От броня, мені здається, важливіша. Набрав типу броні, ти такий танковий, там ідеш далі, півники, всіх там відбиваєш своїми абілками. При так, тому живеш. Чи, якщо чесно, тут в цій грі ця броня, що? Ну, що та так, так. Ну, мені здається, взагалі концепт шарту Марс. Доволі дивний. Не примусили його застосувати БКБ. Тут літає Армель, але щось він Катомі взагалі ніфіга не робить. Залишається без мани абсолютно. І чи буде хроно якась? Ні, тут не вдало. Юр стрибнув на ХГ. Ну, в цих танцях, мені здається, у Fnatic просто немає шансів перемогти. Тому що у Entity... Ну, їм би якось виходити із бази, десь фармити, але поки ви бігаєте там до опоненти, просто мансите, справді це нічого вам з точки зору макро і економічно не дає. Ви стримуєте суперника в цій локації, так він не проти бути в цій локації, mm-hmm. тому що в нього там тір 3 відкрита в топі і тір 2 в міді заходить. О, Джабс що зробив а тільки що? Оце, я тобі кажу, це класичний Джабс. Я просто коментував цю серію верхній сітці. Він має загинути, на нього просто має зараз вливати все, що є. Це просто серйозніша помилка від... І от він так для мене грає ледь не весь турнір. Просто... Ви скажете, в нього є бай, але бай без БКБ ще 30 секунд, ну Марс... У Марса хоча б є той самий бай, в нього ж тімейтів баїв немає. До речі, теж переробили правий талант на 20-му Бутрайдера. Раніше всі брали... Дивись, він навіть не взяв. От раніше всі брали два флеймбрейк чарджі. Зараз 6 тільки напалм демеджу. Ну, бо насправді це доволі шардом багато. Разом, типу. Так, і шардом, і зі стаканням постійним. Хоча от якщо брати комбінацію, то на 25-му є талант, що флеймбрейк одразу активує два заряди стільки напалмів. Тому мені завжди подобалась комбінація цих талантів, 20 плюс 25 рівень. Але якщо ти гру плануєш закінчувати зараз, то є сенс так, в тому, що не завжди є можливість закомбінувати талант так, 20, на 20-му, 25-й. Зазвичай це можливо там, або, от, наприклад, на Snapfire завжди комбінували таланти на 20-му, 25-му, тому що, типу, коли ти вже доходиш до 20-го, то ти починаєш збирати айтеми, щоб на 25-му стати жорстким, а до цього там ти і так корисний вже з тим, що є. На Бетрайдері не завжди є можливість так обирати. Фалоса потягнули, Омнік вже з блінком, тут добре зіграно. Хоча є хроносфера на Омнінайта. Омнінайт не встиг натиснути на ультимейт, його вбивають і будуть зараз
снайпера теж бити, він в БКБ, тут прилітає Шторм, але він щось повз пролетів. П'юр вистрибнув з арени, до речі, там Скаймах страждає, П'юр хоче добити вже тут Палоса. Баш потрібен, потрібен баш, баша й немає, і у нього все ще є Аєгіс, а він вистрибує навіть до цього, повертається назад на шарді і схоже, що має тут загинути. В нього БКБ, до речі, вже немає. Питання в тому, чи вистачить джабзу, треба якось стрибнути та його застанити. Так вдається зробити, і це помилка від П'юра була. Повернення саме на шарді, оце було погано. Фішман теж улітає. І втікають. Гравці Entity. Ну, захист непоганий від Fnatic був, тільки що момент крутий. Вони відіграли 2000, за собі отримали багато XP. Снайпером Мьёльнір, БКБ, Dragon Lens. Цікаво, що шарт не збирає, до речі, Палос. Тому що, мені здається, це норм тема на снайпері. А, кажуть, що кожен заряд, кожен тік ультімейта Скаймага дає тобі заряду цієї броні і інтелекту. Ну, вибачте, що я це не знаю, бачу там 2 дні чи 3. Мінус Гудвінг, 75 секунд після баю, Армель. Армелю треба тут щось зробити, бо якщо загинути, це дуже погано. 9 секунд до БКБ, а що зробив Шторм в такому випадку? Та нормально він живе, здається. Ну, нібито так, але було насправді було небезпечно. Було лячно, було трохи лячно. Просто мені інтуїтивно це не зрозуміло, якщо чесно. Якщо це так працює, як чат говорить, мені це інтуїтивно було не зрозуміти без тесту. Кожного разу, ну там написано, що кожного разу, коли б є коли спел. Коли ти кастуєш спелом, там написано, when you cast a spell, ні, хіба ні? А мені здається, коли спел б'є. Hit a spell, так? Коли спел б'є, так. Ага. 44 інти, 11 армору. Ну, слухай, 44 інти — це насправді... Ну, напевне. Чимало нетворсу за 1400. Напевне. Тут знов таке питання, а от що збирати на Скаймазі, щоб це прям було от імба, так, на саппорті? Ну, якщо бачиш, на шару дають, то вже бери, як то кажуть. Так просто купувати, я не знаю, чи є в цьому сенс. Я все одно не фанат. В тебе ж там, ти хочеш купити собі спочатку, наприклад, там, боже, як він... Атос. Знайшли Омніка. Атос, Атос, Блінк, якийсь підсейв, можна диск. Форс, можна Аганім, там ще інколи беруть. Снайпера теж щось бувають. Просто на рівному місці два герої бувають. Причому у них тут був типу свій опс, але чого вони тут взагалі відчували себе в безпеці зараз, не дуже зрозуміло. Де їм себе відчувати в безпеці, запитаєте ви? Та ніде, вже така гра 16 тисяч перевага. Так, тут ще мобільність нормальна у героїв зліва насправді, доволі хороша мобільність. Ого, там стрибок вперед від Джабза, але чи вдасться вбити Фейсла Свойда? Оце головне питання. Войд встигає, ще й ставить хрону на Шторм Спіріта. Ну це повний провал, і це здається, що все для Фнатік зараз буде. 100 секунд бонусний таймер у Шторма, якщо от, ну... Вони всі будуть сидіти зараз? Так, це буде мінус-сторона, я думаю, гарантовано. Цікава була думка, насправді, цікава ідея була, і просто не вистачило шкоди по Войду. Отже, не розрахували так, все до кінця. Так, мені здається, якщо б вони Войда вбили, пікап абсолютно інакше б не вийшло. А що цей бай Армеля має робити тепер? Я думаю, щоб Шторм просто вижив, якби вони вбили Войда. Можливо, помер би Марс, можливо. Але Шторм би жив, і далі там вже якось скіпаємо, там вже герої з'являються потроху. Ні, ну я про те, що це б гру не перевернуло на користь Фнатік аж ніяк. Тобто, в найкращому випадку просто не стало гірше для них. Поки що продовжують захищатися. Не знаю, ніби, от знаєш, я дивлюся на Омніка, ну ніби ідеальна гра для Омніка. Тут тобі і Войд, і Лікан, і так далі. І все одно цей Омнік не дуже корисний. Так, вбивають вже його, Штормштормер натискає на БКБ, а тут Палос уміс позиції. У нього є БКБ, але воно його просто вже не рятує. П'юр стрибає вперед, за 4 удари міг забрати Діджея. Самони вб'ють. Самони вбивають, просто ідеальна гра від Тобі. Ну, це GG на першій мапі. Ну, це GG. В принципі, це для нас не очікувано. Астери теж першу виграли. Я думав, там буде легке 2-0 у верхній сітці, а насправді грали всі три карти і
побачимо, що буде на другій, наскільки зможуть знайти. Не можуть знайти, багато команд не може знайти ключ до цієї тактики в Identity. Оці в них драфти, ну, дуже неприємні. Проти них, от, я ж кажу, перша стадія така завжди загадкова. Хочеться прибрати Бутрайдера, здавалося б, але не буде Бутрайдера, буде Візаж. І треба обирати собі pick your poison, знаєш, просто треба обрати собі отруту. І вони постійно ставку роблять не на Бутрайдера.